Я думаю, що це не справа Яценюка. Це справа наша, це справа коаліції, тому що це уряд коаліції. Якщо ми як коаліція зберемо 150 підписів і подамо його, висловимо недовіру Яценюку, то Яценюк і весь цей уряд піде відставку, і тоді потрібно буде формувати новий уряд. Тому переводити це на особистості я би не став. Очевидно, Арсеній Яценюк, як лідер політичної сили, до якої я належу, з моєї точки зору, дуже сильний і ефективний менеджер, який довів, що країна змогла, хоч і складно в умовах війни, але вижити, втримати ситуацію. І, в принципі, я думаю, що в тому той ситуація, що люди бояться взяти на себе відповідальність по голосуванню проти цієї політичної сили, бо розуміють, що якщо ця команда відійде, не факт, що буде наступна, або що наступна буде кращою. І ризик кризи величезної дуже великий.